Чи знали ви, що сучасні рослини можуть народжуватись у пробірках? І 80% рослин, які ви купуєте в європейських розплідниках, вирощені саме за допомогою технології інвітро, або, як частіше називають, мікроклонального розмноження рослин. Рослини з пробірки звучить незвично, правда? Але це зовсім не те, чого варто боятися. Насправді технологія інвітро – це дивовижний спосіб створення абсолютно здорових, міцних і унікальних рослин. Завдяки цій методиці можна зберегти рідкісні види, розмножити улюблені квіти в сотнях екземплярів і навіть вирощувати культури, які неможливо відтворити звичайними методами. Рослини, вирощені в лабораторії – це майбутнє садівництво, яке вже сьогодні доступне кожному. Давайте разом розберемося, як саме з'являються ці зелені шедеври та чому вони такі особливі. Як отримувати сотні тисяч ідеально здорових рослин із найменшого шматочка тканини. Фраза «інвітро» походить з латинської мови і перекладається як «у склі». Цей термін виник через те, що експерименти й процеси, пов'язані з культивуванням клітин або організмів, спочатку проводилися в скляному лабораторному посуді, наприклад, у пробірках, чашках Петрі чи колбах. У сучасному контексті інвітро означає будь-які біологічні процеси, що виконуються поза живим організмом у контрольованих лабораторних умовах. В нашому випадку це метод розмноження рослин у стерильних умовах. Все починається з маленького фрагмента рослини, який називається експлант. Його вирощують на спеціальному поживному середовищі, що містить всі необхідні вітаміни, гормони та поживні речовини. Для прикладу розповім вам процеси введення хосту в культуру інвітро. Процес включає кілька етапів. Для початку відбирають материнську рослину, яка має бути здоровою, без вірусів, грибкових чи бактеріальних уражень. Це називається підготовка до ініціації. Для ініціації нам потрібні молоді, щойно пророслі, але ще закриті бруньки. Щоб добре підготувати рослину до ініціації, її слід викопати з землі до того, як вона почне рости. А це січень, лютий або березень. А потім помістити в теплицю субстракт так, щоб свіжопророслі бруньки були вище субстракту в горщику. Поливаючи рослину, щоб вона почала рости, оприскуючи найменше двічі фунгіцидом. Перед тим, як брати бруньки для ініціації, просушують рослину. Ініціація є критично важливою, оскільки саме в цей момент рослинний матеріал звикає до умов поживного середовища, гормонального складу і стерильного середовища. Саме тому зрізані бруньки проходять декілька етапів дезінфекції. Промивають у воді з додаванням миючого засобу, обробляють в стерилізаційному розчині, наприклад, гіпохлориту натрію або етанолу для знищення патогенів, кількаразово промивають стерильною дистильованою водою. Стерильний експлант переносять у пробірку або у чашку Петрі з твердим або рідким поживним середовищем. Це середовище зазвичай містить основні поживні речовини – азот, фосфор, калій, гормони росту, ауксини, цитоканіни для стимуляції клітинного поділу, вітаміни та органічні добавки, жилюючу основу, агар для утримання структури. Всі подальші роботи з експлантами проводять у стерильних умовах – ламінарних боксах. Пробірки з експлантами поміщують спеціальні інкубатори. Умови в інкубаторах мають бути такі, як постійна температура, зазвичай 20-25 градусів Цельсія, інтенсивне освітлення 12-16 годин на добу, і експлант починає формувати калус – тканину, що дає початок новим клітинам. Зазвичай це відбувається протягом 14 днів. Калус розділяють на дрібні шматочки і поміщують у нові пробірки з поживним середовищем. У цьому середовищі активують ріст нових пагонів і коренів, використовуючи різні гормони. Цей етап можна повторювати декілька разів для отримання великої кількості рослин. Для розвитку коренів рослини переміщують на спеціальне середовище з підвищеним вмістом ауксинів. На цьому етапі формуються повноцінні молоді рослини. Молоді рослини поступово привчають до відкритого середовища. Їх висаджують у стерильний ґрунт, наприклад, торф чи суміш торфу з перлітом. Спочатку рослини тримають у контрольованих умовах теплиці або накривають плівкою для підтримки високої вологості. Протягом декількох тижнів рослини адаптуються до природнього світла, вологості та температури. Після успішної адаптації рослини пересаджують у відкритий ґрунт або горщики для подальшого вирощування. Ці етапи забезпечують високу точність і ефективність процесу.
Хоча технологія здається складною, вона стала основою для масового виробництва багатьох декоративних, сільськогосподарських і рідкісних рослин. Ця технологія має багато переваг. Це швидке отримання великої кількості ідентичних рослин, вирощування рослин, які важко розмножуються традиційними способами, можливість збереження рідкісних або зникаючих видів. Рослини з пробірок вже активно використовуються в садівництві, наприклад, орхідеї, троянди, ягідні культури, банани, а також декоративні види, як-то клематиси чи примули. Однак технологія потребує спеціальних умов і кваліфікованих фахівців. Крім того, важливо правильно адаптувати молоді рослини до умов відкритого середовища. Насправді технологія інвітро – це майбутнє садівництва. Вона дозволяє зберігати біорізноманіття нашої планети. Пишіть в коментарях, чи цікавить вас більше інформації про цей метод. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами були ваші квіти полісся.